Відділення інтенсивної терапії новонароджених Центру матері та дитини імені Руднєва працює 35 років. Зараз під опікою медиків 10 маленьких пацієнтів. Найменший важить усього 600 грамів. Щоб виходити крихіток, потрібні специфічні препарати, говорять лікарі, але вони надто дорогі. Допомога лікарі потрібна завжди і конкретно кожному, ну, деяким дітям конкретно, тому що, к сожалению, не все препараты, которые применимы и которые необходимы в нашей работе, не все препараты больница может закупить, исходя из того перечня, который нам предоставил кабинет министра. А у відділенні патології новонароджених зараз 20 малюків, найменшому 3 доби. Здебільшого малечі у лікарні разом з мамами, проте є й покинуті дітлахи. Зараз медики дбають про 4-місячного хлопчика, якому зробили операцію на серці. У нас в відділенні знаходяться діти першого місяця життя преимущественно з различною патологією. Здесь дітки є і недоношені, і з пораженням центральної нервної системи, діти з пороками розвитку, які требують хірургічного лечення. У нас в відділенні вони потім проходять курси відновлення після операції. Мами лежать разом з дітками, але іноді буває, що ми можемо взяти, оставляємо, у нас знаходяться діти без батьківського попечення, тоді вони, к сожалению, у нас задержуються на більш длительний срок. В центрі матері та дитини розповідають, у них вистачає фахівців, є сучасне діагностичне та лікувальне обладнання. Але часто бракує дорогих препаратів, засобів догляду та гігієни, щоб виходити саме покинутих малюків. У бюджеті лікарні коштів на це не вистачає, тому допомагають благодійники. Це діти, на яких просто не вистачає средств в лікарні. Це діти, брошені, яким потрібні елементарні памперси, те, чого лікарня не може закупати. Ми будемо благодарні за дитячу одежду для дітей без опіки, за кроватки дитячі, за манежі. В общем-то, всі предмети ухода, які необхідні новорожденому або грудному дитину. Взявся допомагати центру Руднєва і один з благодійних фондів Дніпра. Меценати та медики підписали меморандум. Домовилися, лікарі озвучуватимуть нагальні потреби, благодійники доставлятимуть необхідне. Якщо ми говоримо о дітях, тим більше дітях брошених, у них нет абсолютно нічого. Поэтому здесь нужна помощь любая, чтобы была конкретика в наших письмах, зверненнях до меценатів. Ми прописуємо конкретно, детально, що нужно, в якому количестве. Альона Гребельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».